Традиційно у травні місто над Тисою перетворюється на епіцентр визначних подій та неймовірних вражень. Останній місяць весни 2019 року подарував Хусту ще одну традицію – конкурс краси під назвою «Міс Статус». Закарпатський глянець організував його вперше. Дівоча краса давно приємно дивує світ, а це свого роду і мотивувало головних організаторів створити насправді феєричну подію. Тим більше, що на красі вони знаються як ніхто. Наша краса закарпатська – це унікальна. Як писав про це вже журнал «Статус», вона просто незвичайна, це суміш різних націй. Тому, я думаю, нам є чим пишатися і відправляти наших дівчат на всеукраїнські конкурси краси і далі. Власне, «Міс Статус», окрім корони та численних подарунків від партнерів і спонсорів, отримує нагоду поборотися і за титул «Міс Б'юті Спрінг 2019» на всеукраїнському конкурсі краси у Києві. Тому охочих взяти участь у місцевому конкурсі вистачало. 70 юних дівчат із різних куточків Закарпаття і не тільки прийшли на кастинг, де й було відібрано найкращу десятку вже до фіналу. Кожна із фіналісток, пройшовши усі випробування у відбірковому турі, мала рівні шанси на перемогу в конкурсі, і кожна була гідна почесного звання. Учасниці мали 4 виходи. Дефілювали спочатку у національному вбранні вишиванках. Далі приміряли образ елегантної та сучасної леді. Найбільш гарячим став вихід у купальниках, а найвишуканішим – в ексклюзивних вечірніх сукнях. Оцінювало конкурсанток компетентне журі, серед якого справжні б'юті-експерти. Це насправді дуже багато для відбору іменно побідительниць, тому що дуже важливо, помимо внешніх даних, це рост, це параметри, фігура, это лицо, волосы, общая картинка. Очень важно, как девушка себя подает. И огромный критерий для отбора также имеет улыбка. И у нас номер 4, она ярко показала сегодня свою улыбку. Также очень важно харизма, как девушка двигается, как она подает, насколько она уверена в себе. Рівень мені дуже сподобався і сподобалося сама подача дівчат, як вони відтренувані. Але самі дівчата, вони трішки сковано себе поводили. Тобто є красиві дівчата, я ж їх всіх зранку бачила, є красиві дівчата, але їм тяжко себе подати і тяжко розкрити, які вони є насправді. Є дівчата, наприклад, у яких зовнішність хороша, але не ідеальна. Але за рахунок своєї харизми вони надзвичайно красиво себе показали і це дало їм свої результати. Так як я візажист, я оцінювала по симетрії обличчя. Моя абсолютна фаворитка була номер 2. Це було справжнє свято вроди, грації та витонченості. А відбулося воно за підтримки багаточисленних партнерів та Хустської міської ради, а також за сприяння народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Конкурс був проведений на вищому рівні. Мені дуже сподобалось, дуже гарна організація, дуже гарні дівчата, все підібрано, все гармонійно, і виступи артистів, і все по сюжету, тобто режисури є у конкурсі, і дуже добре, є розвиток, є, знаєте, ось, може, така енергія, яка зростає, зростає з кожним номером. Між виходами дівчат, публіку і членів журі тішила ще й концертна програма за участі як місцевих талантів, так і спеціальних гостей заходу. Співачка Ксанті вразила своїми вже відомими хітами, а також виступила із прем'єрою пісні. Це прем'єра, це пісня написана сумісно з Діаною Гольде, тобто Діана Гольде – автор тексту. Це дуже талановитий автор, вона написала багато всього. Великий відсоток пісень Віагри, пісень Міладзе саме. Вона написала, тобто вона з ним працювала дуже багато. І ось ця пісня, цієї пісні ніде ще нема. Цієї пісні нема ще ні в записі, ніде. Тобто ні кліпу, ні навіть обгортки я ще не робила. Зробили тільки аранжування, і ось я наживо її вперше виконала. До речі, серед членів журі були як жінки, так і чоловіки. Однак кожен під час конкурсу обрав собі свою фаворитку і боровся за неї та її перемогу до останнього. Обрати ж треба було одну. Її журі і визначило у нарадчій кімнаті. Для мене сучасна дівчина – це леді, яка вміє сопоставляти свою особу, все це харизма, краса. Це подача, це те, чим вона займається, це її успіх, цілеспрямованість. Тобто вона повинна розвиватися
ще не тільки бути красивою дівчиною, вона ще повинна бути наповненою дівчиною та розумною дівчиною. Відтак, міс статус стала красуня під номером 4, 18-річна Наталія, для якої найважливіше жити справжнім життям і грати тільки на сцені, адже, як говорив Оскар Уайльд, будь собою, інші ролі вже зайняті. Взагалі, самі емоції просто переповнюють і радість, і щастя, і більше нічого. Я вже участвувала в конкурсі краси. Там, на жаль, я не виграла, але я не опустила руки і дійшла до своєї цілі. Важко було лише поратися своїми емоціями за кулісами. А так взагалі, все, коли ти виходиш на сцену, ти забуваєш про все. Ти просто робиш те, що ти відчуваєш. Моя мрія стати актрисою. Я сівчена актриса у Ужгородському коледжі культури і мистецтва. Я дуже хочу грати на сцені театру і на сцені навіть, може, кіно. Визначилося журі із першої та другої віце-міс, із міс глядацьких симпатій і міс оригінальність тощо. Кожна із красунь отримала власний статус на конкурсі. До слова, одяг для дефіле, наданий партнерами заходу, як і подарунки для всіх учасниць. Однак головний приз конкурсу став особливим подарунком. У тур Будапешт-Відень поїде не лише коронована дівчина, а усі 10 фіналісток. Дякуючи людям, дякуючи моїм партнерам, це було не дуже важко. Тому що зібралася професійна команда, зібрались партнери, спонсори, яким я дуже вдячна, які підтримали мою позицію, долучились до мене. Я приношу щиро подяку. З самого початку в нас було якби в плані подарувати лише переможниці, але за підтримки Валерія Лубчика, Мирослава Білецького, які в цьому нам посприяли, поїдуть всі учасниці. І я думаю, це буде для них великою мотивацією наперед йти далі, розвиватися. Так, 10 путівок вже чекають на вродливих конкурсанток. А це не просто ключ до Європи для юних красунь, а й дійсно стимул та мотивація для них не зупинятися на досягнутому вже в обраній індустрії краси та моди.